No. Цього разу все працює. А ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5. Добре. Ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5. Олег, проверочка ще раз. Ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5. Ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5. Ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5. Добре. Ну, Олег, проверочка ще раз. 3, 2, 4, 5.
Ну що, в принципі, Олег, можемо починати, якщо у нас вже. Чи ти вже в грі? Я вже в грі. Що, в принципі, Олег, можемо починати, якщо у нас вже. Чи ти вже в грі? Я вже в грі.